Наш уряд розробив план дій на цей рік. Але це не тільки план дій уряду. Це порядок денний подальшого розвитку країни, яка має стати справжньою європейською державою. Він складається із двох основних напрямків. Перший – це економічне зростання, в тому числі створення нових робочих місць та зниження рівня бідності. Другий – відновлення соціального контракту. Або я б назвав це служіння українському народу і відновлення довіри до влади. Для економічного зростання ми передбачили кілька основних кроків. Вони включають зміцнення банківської системи та відновлення доступного кредитування, проведення ефективної та історично прозорої приватизації із залученням широкого кола інвесторів, реформу державних підприємств. В нашому плані нова індустріальна політика, призначення нових ефективних менеджерів на 50 найбільших державних компаній, відкриття нових ринків для українського експорту, підписання угод про зону вільної торгівлі з Канадою, Туреччиною та Ізраїлем, відкриття не менше 4 торгівельних місій для просування українських експортерів на нові ринки та розширення географії проведення бізнес-форумів. Основа нашої програми – це реалізація угоди про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ми пропонуємо максимально збільшити ефективність інвестицій від державних капітальних видатків. 70% їх треба спрямувати на реконструкцію доріг, 30% – на завершення об'єктів, які знаходяться на фінальній стадії будівництва. Ріст цін можливо зупинити через ефективну бюджетну, валютну та економічну політику. Для цього Україна повинна далі продовжувати реформи в рамках співпраці з Міжнародним валютним фондом та іншими міжнародними фінансовими організаціями. Ми повинні забезпечити ефективну фіскальну політику, перейти на здійснення електронних закупівель у всіх державних установах, перейти на грошові адресні соціальні виплати, скористатись запровадженим урядом двократним зменшенням податку на заробітну платню та вивести її з тіні, провести реформу Державної фіскальної служби, побороти корупцію на митниці через залучення західних радників до митної служби. Необхідно завершити реформу у сфері енергетики. Ми прожили зиму, не купуючи в Росії жодного кубічного метру газу. Маємо забезпечити прибутковість та незалежність НАК «Нафтогаз України», збільшення видобутку власних енергетичних ресурсів та повну енергетичну незалежність країни у найближчі 10 років. І це реально. Заміна котлів, утеплення будинків, продовження програми субсидій та оплата винятково за якісні житлово-комунальні послуги є основною частиною енергетичної реформи країни. Треба продовжувати земельну реформу. Вважаю, що необхідно продати на відкритому прозорому аукціоні 1 мільйон гектарів саме державної землі, яка сьогодні знаходиться в тіньовому і корумпованому обороті. У сфері реформування охорони здоров'я в цьому році треба запровадити мінімальний, гарантований державою рівень безкоштовних медичних послуг. Все інше повинно фінансуватися за рахунок Державного медичного страхового фонду, в якому повинен бути застрахований кожен громадянин України. Освіта наших дітей є фундаментом майбутнього нашої країни. І саме середня освіта потребує радикальних змін. Основний принцип середньої освіти – не кількість шкіл, а якість навчального процесу, забезпечення навчальним приладдям та сучасними знаннями кожного учня, а професійного вчителя – достойною заробітною платнею. У сфері боротьби з корупцією ми повинні призначити нового незалежного генерального прокурора України, зміцнювати авторитет та забезпечити ефективну діяльність Національного агентства з розшуку і управління активами, Державного бюро розслідувань та Національного агентства з запобігання корупції. В цьому році вкрай необхідно конфіскувати і повернути державі 1,5 мільярда доларів, які були вкрадені попереднім режимом і які вже заарештовані завдяки діям уряду в українських державних банках. Ці кошти будуть спрямовані на обороноздатність країни, на підвищення соціального забезпечення громадян України. Це реалістична програма дій, яка передбачає також реформу державного управління, суддівської системи, боротьбу з монополіями, запровадження правил і стандартів,
які діють в Європейському Союзі, до якого ми прагнемо. Це моя програма. Така програма повинна стати нашою спільною програмою. Ці конкретні дії потребують підтримки президента країни, його фракції та інших здорових сил в українському парламенті. Часу на зволікання немає. Є час тільки для дій. Уряд діяв і готовий продовжувати боротьбу далі.